Не каждый может заглянуть в завтрашний день. Но я могу. Як ви думаєте, Зеленський видасть указ про ваше звільнення з посади? Я переконаний, що це командна гра. Зеленський до цього прямого відношення не має, але ці дії узгоджені з ним. Тобто він видасть указ про ваше звільнення? Я думаю, що з великою вірогідністю так. Як ви думаєте, чому це зараз відбувається? Яка причина? І чому вам не вдалося знайти спільну мову? От ви молодий мер-реформатор, от у нас молодий президент-реформатор. Здавалося б, вам якраз разом і працювати. Чому вам не вдалося домовитися? Якщо такий молодий, я вже дивлюсь, сивий став на цій посаді. Чому відбувається? Боротьба за владу. Є завдання зараз перевантажити всю владу. І питань нема. Є закони, засоби цього робити. Якщо захотілося перезавантажити Верховну Раду, це є вибори. Якщо хочуть перезавантажити, і Кличко як мер когось не влаштовує, давайте будемо проводити вибори мера. Це питання не Кличка. Хай кияни доручають людині, яка виключно відповідальна перед ними. А є тут такий момент, що перед президентським вибором ви підтримали Порошенка, а не Зеленського. Може, через це у вас зараз не складається? Я не знаю відверто цю причину, чому це складається. Може бути ця. Як би ви характеризували свої стосунки з Зеленським? Добре. Тобто жодного разу ніяких претензій зі сторони Зеленського в свій бік я не чув. Персональні стосунки нормальні. Тобто зустрічаємось як старі друзі, можна так сказати. Ви дуже часто були об'єктом жартів 95-го кварталу, часом таких жартів, таких на грані фолу. Є гумор, є сатира, а є такі, знаєте, жарти нижче плинтусу. Я вважаю, що багато з них так було умисно зроблено представити Кличка так в не дуже гарному світі. Я декілька разів про це казав і пану Зеленському, коли зустрічались, коли він вів там день народження чи на яких заходах. Я казав, що, на мою думку, це не мистецтво. Через 5 років де ви себе бачите? Я себе бачу в сучасному європейському місті. Через 5 років Україна має всі можливості бути в європейській родині. Через 5 років ви мер Києва? Не каждый может заглянуть в завтрашний день. Но я могу.